Вибори президента Української асоціації футболу відбувались на 26-му конгресі УАФ на безальтернативній основі. Жодних інших кандидатур, окрім Андрія Шевченка, не було. Власне, про те, що саме він і очолить український футбол, експерти говорили ще за кілька місяців до самого конгресу. Проте Шевченко все одно до виборів готувався і їздив регіонами, представляючи свою програму. А вона доволі проста у формулюванні, водночас досить складна, оскільки показує головні проблеми і недоліки українського футболу. Отже, пріоритетами нового президента є прозорість у діяльності, цифровізація, підготовка фахівців, розвиток збірних, співпраця з клубами, реформа арбітражу, посттравматичне відновлення, ефективний маркетинг та міжнародна співпраця. Останній пункт у розмовах називають найважливішим і найбільш притаманним особі Шевченка, який, власне, і символізує собою український футбол у світі. Шевченко сам по собі ставить на кон, ставить своє ім'я, свою репутацію, яку він має взагалі в світовому футболі. Це раз. Друге. Шевченко – це авторитет. Тобто, можливо, ті футбольні люди, які колись між собою сварилися, тому що вони не мали авторитетної думки, вони можуть почути ту людину, яку чує весь світ. Це два. І третє, я переконаний в тому, що під Шевченка можуть піти інвестиції, серйозні інвестиції. Тобто для нього це він повинен стати тим банком, куди повинні прийти гроші, які повинні розвивати український футбол. Іншим напрямком розвитку збірних займатиметься давній партнер по «Динамо» Сергій Ребров, якого обрали віце-президентом УАФ. Попри атмосферу одностайності на виборах президента, члени футбольної асоціації наголошують, в роботі Шевченку легко не буде, адже для нього самого це значний виклик. Схоже, це добре розуміє і сам новий президент Української асоціації футболу. Ми стоїмо перед амбітними викликами, найбільшими у нашій історії. Але я впевнений, що разом ми впораємося з ними. Адже немає такого виклику, який би не могли подолати українці, які поєднуються, поєднують зусилля.